Стели з іменами військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну, розмістили в селі Біленьке Запорізького району. Всі бійці народилися або ж проживали на території громади, розповіла її голова Світлана Зачепило. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб вшанувати світлу пам'ять наших хлопців, наших односельців, наших земляків, які проживали, вчилися, працювали на нашій території. Ми зробили цю алею, щоб пам'ятати кожного. На алеї героїв першим розміщено портрет Олександра Мельникова. Його мати Віра розповідає, коли почалася повномасштабна війна, син вступив до лав ЗСУ, нічого не сказавши рідним. Я ще йому казала, синок, це війна, а він каже, якщо всі зараз течуть, скільки тікають, виїжджають, хто буде захищати, каже. Я йду захищати тебе, всіх рідних і всю Україну. Олександр служив стрільцем на Донецькому напрямку. Загинув 1 квітня 2022 року, відбиваючи російську атаку. Він в бою намагався рятувати своїх побратимів, що він кого міг там рятував. Хоча їх дуже багато тоді загинуло, і він теж загинув. 16 січня йому виповнилося 25 років, що йому тепер вічним буде 25. Біля портрета Дмитра Петренка стоять рідні. Його батько Тимофій розповідає, пішли служити разом в березні 2022 року. Бойовий шлях починали з Запорізького напрямку. Каже, син був відважним. Сліда хвилювався за своїх хлопців, допомагав. Неодноразово виносив хлопців з поля бою і через Запорізького напрямку, і на Херсонщині. Дмитро Петренко був бойовим медиком стрілецької роти, розповідає його батько. Загинув на Херсонщині цьогоріч, 9 квітня, виконуючи бойове завдання. Вели штурмові дії в районі островів Круглий. І 19 квітня 23 року син разом з групою пішов на завдання на остров Круглий, щоб закріпитися. І там попали під артилерійський обстріл. Він отримав поранення, несумісні з життям. У нього залишилось двоє доньок. Стелу свого брата Олександра Остряниці показує його сестра Ганна Щербакова. Жінка каже, чоловік останні роки працював за кордоном, але коли почалося повномасштабне вторгнення, не зміг залишитись осторонь. Загинув військовослужбовець 6 червня 2023 року на Запорізькому напрямку. Началось то наступлення, там під Новодарівкою вони вибили, в окопи зайшли, а потім танки їх розстріляли. Все время казав, ми переможемо, Аня, не переживай, все буде нормально, переможемо. Нині на алеї героїв встановлено 21 стелу, які присвячені українським військовослужбовцям, зазначила голова Біленьківської громади Світлана Зачепило. Олена Лисенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.